все вдалося, є перемога. Це початок великого шляху. І оці трибуни, ця енергія, яка сьогодні була, вона допомогла сьогодні отримати цю перемогу. Великий футбол в Рівне повернувся. Всі елементи великого футболу є. Я думаю, що скоро приставка друга ліга вона відійде, і ми на великому шляху. Скажіть, будь ласка, хтось працює з фанатами, з фанатським сектором, щоб не було таких інцидентів, як сьогодні були? Саме головне, що вони є, що вони за 5 років відсутності футболу в Рівненській області, в місті Рівному, що вони нікуди не зникнуть. Вони сьогодні згуртовані, вони сьогодні отримали свою команду, вони отримали першу перемогу і вони отримали можливість правильної комунікації. Те, що сьогодні відбувається в Рівному, це не унікальна річ і, безумовно, клуб, мабуть, буде оштрафований, але, повірте, це буде приємний штраф. Ми будемо працювати з кожним болівальником, тому що кожна людина, яка була на стадіоні, вона нам сьогодні цінна по-особливому. Скажіть, будь ласка, все-таки хтось є людина, яка закріплена за фанатським сектором, роботи з болівальниками, фанатами і так далі? Бо це перший, не перший. Вчора відбулися загальні збори, де затверджено структуру, де буде працювати правління, де буде працювати дирекція. Ми, безумовно, будемо робити так, щоб на стадіоні в місті Рівному було комфортно і дітям, і дорослим, і фанатам, і простим болівальникам. Всім буде добре, але головне, що нас тут об'єднує, це Берест, це наші перемоги. Про вчорашні збори, наскільки несподівано для вас було обрання президента вчора? Ми розмовляли з Володимиром Івановичем, і він, відверто скажу, він був на межі хірургічної операції на серці, і він дуже хвилювався. І ми мали довгу розмову, коли він просив, щоб якось ми домовилися, і ми прийняли, я думаю, що правильне рішення, коли він буде працювати першим віце-президентом, він в нашій команді, він людина, яка любить Верес, це найкращий бомбардир, і у нас є повне порозуміння. Мало того, команда, яка працювала як ініціативна група, збереглася і в форматі наглядової ради, в форматі дирекції Євген Дорцов отримав тільки генеральські погони. У мене велика честь отримати посаду президента. Але я думаю, що всі разом в народній команді ми побудуємо унікальну історію для України. Сьогодні була дебютна гра, чи повилазили якісь проблеми? Ви побачили, що може з ким, куди, де треба працювати в організаційному платі? Я, наприклад, там на тому секторі сидів, там нічого не було чути, озвучки, ну, можливо, ще щось таке, такого плану. Все потихеньку, ми будуємо, ми не знайшли якийсь скарб і зараз носимо його в руках. Ми помаленьку будуємо фортецю. Фортецю, яка буде означати, що в Рівненській області є центр футболу. І стадіон, і команда, і футбольний клуб, і громада. Ми будемо об'єднані в тому, що оцю саму більшу амбіцію сьогодні з Божою ласкою, з правильною віддачею футболістів ми отримали той рахунок 1-0. Це перша перемога. Це історія. Ми її знову починаємо.